Російські гроші в український бюджет. Президент США Байден тепер отримує повноваження для конфіскації російських мільярдів. Конгрес ухвалив закон, який скорочено називають Repo Act. Він уже зараз діє і передбачає чіткий механізм. Інша справа, що, як і з іншими принциповими рішеннями, процес може і загальмувати. Чому і як цього не допустити? Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко поставив це запитання експертам. Що йому вдалося дізнатися? З'ясуємо просто зараз наживо. Дмитре, вітаю. На якій усе стадії? Де можливі складнощі? Льош, я готовий про це розповісти, бо найголовніше, що закон є, він працює. Це вже закон, це не пропозиції. І цей закон встановлює для адміністрації Байдена три дедлайни. Це 3 місяці, 6 місяців і 1 місяць. І зараз маю пояснити. По-перше, протягом найближчих 3 місяців Міністерство фінансів, американська адміністрація мають провести повну інвентаризацію всіх заморожених у Сполучених Штатах російських коштів. Зрозуміти до копійки, до цента, скільки їх, на яких рахунках, в яких фінансових установах вони перебувають. Далі Конгрес дає другий дедлайн, це півроку, втім вони враховують ці перші 3 місяці. І протягом півроку адміністрація має тут, в Конгресі, представити повну доповідь, де ті гроші, де вони перебувають, скільки їх. Після цього, щойно ця доповідь прозвучить, дається місяць запасу, ну і після цього президент Байден отримає офіційні повноваження ці гроші конфіскувати і передати Україні. Якщо рахувати дедлайни і дивитися на ці терміни, то здається, що нас ці строки зсувають десь в кінець осені, мабуть, навіть в зиму. Втім, по великому рахунку, варто розуміти, це важливо, що це граничні терміни. Тобто Конгрес дає американській адміністрації сигнал, що треба щось зробити не пізніше цих термінів. Втім, американська адміністрація цілком здатна підготувати цю доповідь, отримати ці повноваження і раніше, якщо буде політична воля, ну і якщо Україна виноситиме це питання під час двосторонніх переговорів, якщо це стане дуже зараз серйозною і актуальною темою в перемовинах Києва і Вашингтона. Але знаєте, тут знову, на жаль, з'являється велика політика. Бо є альтернатива, чи Сполученим Штатам конфісковувати, використовуючи цей механізм, заморожені кремлівські мільярди самим, показати приклад, бути першими, ну а за ними вже підтягнуться інші партнери, чи навпаки, починати зараз радитися, зокрема, з європейцями, починати шукати спільну мову. І, на жаль, це може все загальмувати. Ну і ось я чую сигнали щодо цієї стурбованості, зокрема, і від громадських організацій, які ще до того, як закон був прийнятий, агітували, лобіювали, вмовляли конгресменів проголосувати. Ну ось давайте послухаємо. Ми вважаємо, це було б величезною помилкою, якщо Штати стали би чекати європейців, щоб діяти разом з Європою. Бо тоді хтось обов'язково буде чекати на когось іншого. І це призвело би до серйозної затримки у конфіскації цих коштів, нікому не потрібної затримки. І тут Америка має проявити своє лідерство. А станом на зараз позиція американської адміністрації, що, по-перше, ця тема буде однією з головних під час засідання Великої Сімки наступного місяця в Італії. Ну і, по-друге, кажуть, що збираються радитися знайти скоординований механізм і з ЄС, і з Великою Сімкою, і з іншими партнерами. Але дивіться, європейці готові передати Україні відсотки, які набігають від зберігання цих кремлівських мільярдів, але не готові передавати самі кошти. І від представників наукових кіл, наприклад, від людини, яка займається багато років цією тематикою, є максимально авторитетною у Сполучених Штатах, професора Соненберга, я сьогодні почув, що в Америці якраз підтримують перший шлях, що гроші треба передати напряму Україні. Ну, ось послухайте. Впевнений, що Сполучені Штати мали б вже зараз просто перерахувати ці російські кошти. Будь-який видатний американський вчений, що займається міжнародним чи конституційним правом, виступає зараз за такий крок. Тобто в науковому середовищі думка одностайна. Штати мають передати ці гроші Україні, якій вони по праву належать, яка зазнала важких втрат. Дебати хіба що, чи можна ці гроші витрачати на війну?
Ну і стосовно використання коштів, теж зараз виникла, на жаль, дискусія, бо є і навіть представники американської адміністрації. Я запитував, мені говорили, що вони хотіли би приберегти ті російські кошти на час, коли закінчиться війна, використовувати їх тільки для відновлення. Втім, я чую і інші голоси, досить потужні, що ну, якщо зараз не відстояти ситуацію на фронті, то, можливо, і не буде потім, що за американські, за російські ці заморожені кошти, які передасть Америка, відновлювати. Ну і дивіться, я був, ну це дійсно важливо, що в цій думці єдиними є і представники громадських організацій, і представники наукових американських кіл. Ну ось теж послухайте. Ми переконані, що головний пріоритет, якщо йдеться про ці конфісковані кошти, мати можливість витрачати їх якомога оперативніше. Тому ідеальний сценарій – гроші мають бути перераховані українському уряду, а він вже витрачатиме їх так, щоб швидше закінчити цю війну, щоб вже можна було переходити до відновлення. Але, впевнений, фокусуватися лише на відбудові було би помилкою, бо якщо Україна не змогла б перемогти, тоді не було б і відбудови як такої. Це величезна помилка, це ганьба для будь-якого американця – стверджувати, давайте тримати ці гроші на часи після війни. Не хочете витрачати їх на зброю і боєприпаси? Ну добре, давайте гроші з іншого бюджету. Але візьміть ці кошти і вже зараз витрачайте їх на відбудову української інфраструктури. Гроші потрібні тут і зараз. І це мають розуміти і Пенні Пріцкер, і Держдеп. Сподіваюся, держсекретар Блінкен так не думає. Точно, це не позиція президента Байдена. Ну і по великому рахунку, навіть незважаючи на те, що є різні позиції, є дискусія, є точна дата, на яку зараз орієнтуються тут в Конгресі, це якраз 23 липня, бо саме до цього дедлайну інвентаризацію рахунків мають завершити. Ну і від конгресменів, від стаферів Конгресу, я вже чую, що законодавці помітили собі у робочих щоденниках цю дату, щоб ближче до неї дзвонити в адміністрацію, надсилати запити і постійно питати, ну що, ви готові? Ну що, ви зробили домашнє завдання? Колеги, Київ. Дмитре, дуже дякую тобі за обнадійливі новини. Це Дмитро Онопченко, наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні, був у прямому ефірі.